Отримали дуже класний зволожувач, який можна використовувати і як нічник, і одразу отримали на нього поганий відгук. Клієнтка написала, що з нього витікає вода, ніякого пару немає і взагалі що ви мені відправили. Таке з нами трапляється не перший раз, коли клієнт не читає інструкцію. На самій колбі для рідини є рисочка, яка каже, більше наливати води не можна, а клієнтка налила її доверху і, звичайно, він потік. Таким чином ситуація дуже легко вирішилась, клієнт задоволений, ми задоволені, ну а вам рекомендуємо спробувати.